Христос воскрес. Переживаємо шостий великодній тиждень вівторок. Послухаймо Євангелія на сьогодні. Того часу Ісус сказав своїм учням: нині йду до того, хто послав мене, і ніхто з вас не питає мене, куди йдеш, та від того, що я сказав вам, смуток заповнив ваше серце. Але я істину вам кажу, корисніше для вас, що я відійшов, бо якщо я не відійду, то утішитель не прийде до вас, якщо ж піду, пошлю його до вас. Прийшовши, Він переконає світ у неправоті щодо гріха, щодо праведності і щодо суду, щодо гріха, бо не вірять у мене щодо праведності, бо до Отця я йду і вже не побачите мене щодо суду, бо князь цього світу засуджений. Слово Господнє, слава тобі Христе! Коли роздумував над цим Євангелієм, відразу на думку мені прийшла постать Папи Бенедикта XVI. Коли він зрікся свого служіння, зрікся Петрового престолу, і він сказав такі слова: Господь покликав мене піднятися нагору, щоб присвятити всього себе молитвам і медитації, але це не означає, що я покидаю церкву. Навпаки, якщо Бог попросив мене про це, то через те, що таким чином я зможу продовжити служити йому з тією ж самою самовідданістю. І з цією ж любов'ю, з яким робив це досі, але більше підходящим для мого віку і моїх сил чином. Спасибі вам за вашу любов і підтримку в цей особливий момент для мене і для церкви. Я зробив це свідомо для блага церкви, додав папа Бенедикт XVI. Ці слова в особливий спосіб промовляють до мене, тому що це один з найулюбленіших пап, один з найбільших богословів нашого сьогодення. Той, хто був на самій вершині і вміє сказати, моє служіння має набрати зовсім іншого цілковитого характеру. Чому приводжу тут приклад папу Рацінгра? Тому що те, що він вчинив в певній мірі, шокувало весь світ. Те саме, що Ісус Христос говорить Сьогодні, Я мушу вам залишити, я мушу залишити вас, щоб прийшов до вас Дух Потішителя. І папа це говорить, що те, що Він вчинив, це Він не вчинив для своєї вигоди, для свого комфорту. Він вчинив це для добра церкви, щоб ми вміли читати, слухати так Святого Духа. Я думаю, зрештою, що нелегко було папі зректися престолу, піти в тишу і молитися, служити в терпінні. але це він зробив для добра церкви. Дай Бог, щоб ми могли так слухати Святого Духа там, де ми є, скільки потрібно мудрості, але одночасно скільки потрібно покори, яка глибина з'єднання з Воскреслим. Лише тоді ми зможемо так читати знаки, лише тоді ми зможемо так читати діяння Святого Духа в нашому житті, коли ми настільки глибоко в молитві будемо з'єднані зі Святим Духом. Ісус бачить очі учнів, але говорить, що краще для вас, щоб я відійшов. Бог не шукає зручності. Це можемо помітити від самого початку. Ісус Христос народжується в убогому Віфлеємі, в обогій стані. Ісус живе в Назареті. Ісус помирає на Голгофі, Все заради Мого Спасіння, заради того, щоб я дійшов до цього Спасіння. І сьогодні Ісус Христос говорить кожному з нас, що пошле Духа Святого, Духа Святий, який вказує на правду. Яку правду? Правду Ісуса Христа. А яка є правда Ісуса Христа? Ісус Христос, котрий конкретно показує гріх, показує причину гріха і показує, що той, хто живе без Бога, йде в прірву. Друге, це те, що показує Ісус Христос, це тріумф справедливості. А яка це є справедливість Господня, що Божа любов завжди перемагає? І Ісус Христос сьогодні говорить, що суд над світом триває. Цей суд, який постійно відбувається, відбувається на Голгофі і відбувається зараз тут, в моєму серці. Що так насправді є в моєму серці? Чи Христос переміг, чи не переміг в моєму серці? Чи Христос перемагає, чи не перемагає? Ми можемо брати участь в перемозі Ісуса Христа зараз вже тут. Христос є в світі, але Христос має бути також і в моєму серці. Йоанн Хреститель говорить, ось агнець Божий, котрий бере гріх світу. Який гріх світу? Бере цей конкретний мій гріх світу. Бере на свої плечі і несе Його на Голгофу. На Голгофу, щоб звільнити кожного з нас. І Дух Святий вказує на цей гріх. На цей гріх, який прагне засудити Ісуса Христа, відкинути Ісуса Христа. Тому я маю залишити цей гріх, щоб відкритись на діяння Святого Духа тут, зараз, в моєму житті. Дух Святий допомагає нам дозріти, допомагає мені дозріти. І сьогоднішня Євангелія говорить в конкретний спосіб. Може вистачить гратися в пісочниці? Вже час дозрівати, дозрівати в Святому Дусі, а дозрівати в Святому Дусі це приносити конкретні плоди. Плоди навернення, плоди мудрості, любові, доброти, приязні, плоди людяності там, де ми є. Тому відкриємося на діяння Святого Духа і живімо насправді дарами Святого Духа тут і зараз.